Ще у 2012 році у Хустському районі затвердили програму «Питна вода», згідно з якою був розроблений і проект будівництва водогону на окремій території. Однак проект до цього часу лишався тільки на папері, а наразі районна влада нарешті взялася за його реалізацію. Для того, щоб забезпечити мешканців району питною водою, і була розроблена оця програма. Оця програма включала в себе подачу води від Сокирницьких свердловин до Стеблівки, до Крайникова, Данилова і Олександрівки. Проблема питної води актуальна для всіх сільських населених пунктів Хущини, особливо у літній період під час засухи. Однак найбільше проблем з водою виникає у жителів Олександрівки, а також і в інших прилеглих селах – Данилові, Крайникові, Сокирниці та Стеблівці. Вода у їх криницях солона. Проблема із водозабезпеченням в нашому селі сьогодні дуже актуальна, тому що практично все село потерпає від недостачі води, особливо в період засухи. Водоносний шар, який у нас зараз є, де розміщено село Данилово, залягає 3,5-4 метри. Далі йде сольові пласти. Геодезичні зйомки на протязі 2010-2015 року були зроблені. І на основі геодезичних зйомок почав розроблятися проєкт. Проєктна кошторисна документація в кінці 2015 року становила біля 180 тисяч гривень. На той період часу районна рада виділила була такі кошти, але проєкт не був виготовлений не в повному об'ємі або в повній мірі. Відтак, аби зрештою запланований проєкт реалізувати і вирішити проблему як таку, поділити його на кілька етапів. Я думаю, дуже хороший проєкт, щоб вже використати ці скважини по максимуму і забезпечити ці населені пункти, які передбачаються проєктом Стеблівка, Сокирниця, Крайникова, Данилова, Олександрівка. Наразі проєкт допрацьовано, взяті заново проби води на аналіз із обох сокирницьких свердловин. За попередніми результатами, вода відповідає вимогам державного стандарту та санітарного законодавства і є безпечною. Тому зараз все опирається у кошти, які підуть на будівництво водогону. Але перш ніж будувати самий водогін, необхідно врахувати і те, що біля свердловин необхідно зробити будівлю насосну, яка б давала можливість не тільки викачувати воду із свердловин, але і подавати її по магістралі. У мене фільтр на безбашниці. Мені, знаєте, так, головне, щоб ми за воду не платили, і все. З водою проблема, я думаю, у багатьох людей є, бо вода в колодязях не добра, во-первых, вона для непіттєва, не дуже хороша, а влітку вона пересихає, коли жарке літо. Ми включаємося у фонд регіонального розвитку. Є в нас напрацювання для того, щоб ми мали можливість війти у окрему програму Українського фонду соціальних інвестицій. Український фонд соціальних інвестицій на території Хуського району, на превеликий жаль, не працює. Тому ми делегацією в складі голови адміністрації, представників від ради, депутатського корпусу, хочемо поїхати до міністра соціальної політики з проханням, щоб Хуський район, але бодай цей один проєкт, щоб був включений у фінансування Українського фонду соціальних інвестицій.